Напередодні Міжнародного жіночого дня ми приїхали до однієї з найвідоміших столичних конюшень, аби показати вам, які унікальні послуги для коників там існують. Але помітивши на манежі депутата регіонала Нестора Шуфрича, забули все. Хвацький Нестор Іванович витворяв таке, що навіть коник дивувався. Мабуть, коник здивувався, а той перелякався ще більше, якби дізнався, що все це пан Шуфрич робить перший раз. Після такої аеробіки Нестор Іванович може сміливо забути про спортзалу. Адже з цими скачками зайві калорії витрясає на раз-два, підкачуються руки, і що вже говорити про задній бампер, який тепер може посперечатись навіть із шварценеггерівським у кращі часи. Головне, аби від частих занять депутатські ноги не викривило колесом. Може бути, у кавалеристів і були ноги колесом, але так як я не кавалеріст, не кожен день їжу, то навряд ли це повлияє. Хоча, мені каже, для мужчин це все одно, для жінки теж. Сподіваємось, що таке щастя не світить і колезі-регіональці Ірині Бережній, яка теж опинилась у конюшні в цей день. І співачці Ганні Седоковій, що так само подалась у столичні амазонки. Принаймні про власні сідниці зіркові вершники потурбувались надійно, адже без спецобладунки п'ята точка швидко натирається і сидіти ви б не змогли щонайменше тиждень. Довго їздити без спеціальної одежди дуже складно, тому що дуже великі натертості. А це спеціальна одежда, яка облігає и которая не позволяет, чтобы натиралась кожа. Видите, здесь специально такие вставки, которые не натирают кожу. Это на самом деле специальные джинсы для того, чтобы ездить на лошадях. То есть и обувь, соответственно, тоже специально. Але ціни спецодягу теж спеціальні. Лише чоботи для верхової їзди коштують щонайменше 1000 євро. Найдешевші штанці – 2000 гривень, куртка – 4000, рукавички – 500 гривень, каска – біля 6000 гривень. Коротше, в середньому ваш гаманець бідніє на 25 тисяч гривень за повний костюмчик вершника. Та, мабуть, для справжніх любителів цієї аристократичної розваги такі ціни, як одинокий пчих під час епідемії. Та й простих смертних у кінному клубі навряд зустрінеш. Самі віп-персони. Світлана Лобода и Гришко, и ну, много, очень много людей, очень много политиков известных, очень много бизнесменов. До того ж, в порівнянні з середньою вартістю породистого скакуна, який коштують, подейкують 100 тисяч євро, витрати на обладунки і справді дріб'язок. А у пана Шуфрича власних коней аж цілих три. Кептен Блейк, Адмірал Грей і Командор. Як виявилось, моторному депутату вони дісталися у подарунок півроку тому. Мой друг, він подарив мені коней, и я, конечно, не смог себе отказать удовольствие общения с конями. А задоволення, мабуть, справді нереальне. Адже якщо порівняти вираз обличчя пана Шуфрича на конюшні та у стінах Верховної Ради, просто янголи і демони. Поряд з тваринками майже божа кульбабка, чарівна посмішка, нескінченні цілунки і віп-статус залишається десь за воротами стайні. Я й чищу лошадей з удовольствием сам. Звісно, це велике удовольствие. І якщо для простого смертного Нестор Шуфрич пташка високого польоту, то цьому сірому скакуну його депутатські регалії до заднього копита. Ніхто цього коня не кормить. А вот то кроме Нестора, вот он Нестора ждет, Нестор идет с парковки в гардероб, да, переодеваться, разговаривает, например, по телефону, он слышит голос хозяина, он уже не может стоять. Тож скромный Грей фамильярно сидит у Шуфрича на шее разом с копытами. Ай-яй-яй, как некрасиво. Его заплели, когда он прыгал. Так, ну все, там уже дурачим, сейчас это так. Ну, а чому би не побешкетувати? Адже живуть коні тут, як у раю. Кожен хвостатий має власного дієтолога, що розробляє раціон. Професійного імпортного дантиста. Він приїжджає до нас з Австралії. Він приїжджає раз на півгода, він дивиться за зубами лошадей. А кожен ранок скакунів починається в тренажерному залі, либо же на біговій дорожці, либо же в спеціальній водилці. Ні, вам не почулося. У тренажерному залі конячки підкачують крупи та ніжки, а після приймають контрастний душ, аби освіжитись. Та найвражаюче далі. Лошадь, після того, як вона помоється, вона зараз буде в солярій. Смотрите, лошадь загорає. І це теж не розіграш, а справжній солярій для коней.
Лошадь проводит очень много времени в боксе, без солнца. Им просто не хватает витамина D. И этот витамин D мы даем через солярий. Поэтому у всех наших лошадей копыта очень красивые, вот, упругие, шерсть гладкая, блестит. Засмаги, зрозуміло, не видно, але шкіра від солярію блищить, як новорічна ялинка. Та останній штрих у створенні бездоганного іміджу парнокопитним цього кінного клубу додає похід до перукаря. Власний стиліст створює зачіску, до речі, ексклюзивну з візерунками та переплетіннями. Коротше, хоч бери та створюй церемонію «Віва найкрасивіші конячки України». Зрозуміло, усе це коштує неабияких грошей, тому і членство у кінному клубі для двоногих коштує скромних 40 тисяч гривень на рік. Тобто розвага не для бідних, але треба ж за кониками на якісь шиши доглядати. Головне, аби наші віпи не забували, що і коні повинні бути ситі, і прості смертні не голодні.